Вітаю на Суспільному. Сьогодні спілкуємося із лікарем-ветеринаром Іллею Литовченком. Вітаю вас із нами. Вітаю вас. Ілля переїхав до Тернополя із Криму. Тут в Тернополі відкрив свою ветеринарну клініку і зараз лікує тварин військовослужбовців безкоштовно, також як волонтер їздив у зону бойових дій. Розкажіть трішки про те, як ви потрапили до Тернополя. До Тернополя я вперше потрапив у 2015 році, коли їхав у Збараж зі Львову на фестиваль історичної реконструкції. І оцей момент переїзду від залізничного вокзалу до автовокзалу по Тернополю наклав на мене такі враження, що я для себе чітко вирішив, що я переїду жити в Тернопіль. І вже 2017 року я досяг цієї мети, переїхав жити в Тернопіль і почав облаштовуватись, почав працевлаштовуватись, почав обживатись. Спершу переїхали до Львова, так? З Криму. Так, спершу я з Криму переїхав до Львова в 2014 році, після того, як в мій дім прийшла окупація. Чи складно було починати все спочатку? Насправді не так складно, як може здатися, але дійсно довелося пройти певний шлях для того, щоб сидіти тут з вами. А ви зараз працюєте із військовослужбовцями багато, допомагаєте, лікуєте безкоштовно їхніх тварин, так? Так, ми працюємо з тваринами працівників Збройних сил України повністю на безоплатній основі, в тому числі лікарські і діагностичні заходи. І також ми намагаємось допомагати гуманітарною допомогою завдяки благодійному фонду «Ти дієш», який також був створений тими ж співзасновниками і співвласниками, що була створена клініка. Регулярно передаємо гуманітарну допомогу. Розкажіть, власне, більше про благодійний фонд. Як його заснували, як почали працювати і як зараз ця робота відбувається? 24 лютого 2022 року почали з найменшого. Це були банально куплені снікерси, енергетики на заправках, розвезені по всіх блокпостах Тернополя. Вже на ранок 25 лютого 2022 року, я пам'ятаю, оберти благодійної допомоги стали більшими. Виявилась потреба в друзях, в знайомих, які пішли служити в бронежилетах, в предметах амуніції, в спальниках, сумках, підсумках, рюкзаках. Таким чином ми ті кошти, які заробили, вкладали безпосередньо і вкладаємо на сьогоднішній день безпосередньо в надання гуманітарної допомоги. В квітні місяці стало зрозуміло, що нам необхідно легалізувати надання цієї гуманітарної допомоги. Насамперед, для того, щоб можна було виїжджати на передові позиції, не викликати ніяких запитань, додаткових перевірок і діяти від імені благодійного фонду. В основу цього фонду лягло декілька ключових понять, таких як ми не збираємо кошти, ми можемо заробляти кошти механізмом роботи ветеринарної клініки. Надаємо ту гуманітарну допомогу, яку нам надають наші закордонні партнери. Третє – це всі наші дії, направлені, як і всіх свідомих українців, тільки в одному напрямку – на перемогу. А скільки людей зараз є задіяні в роботі благодійного фонду? З тих, що є в Україні, задіяно 8 людей, з тих, що є за кордоном, задіяно більше 40 людей. За кордоном – це теж хтось, хто працює в сфері, як ви, в ветеринарній чи ні? Це не байдужі до подій в Україні люди. Як правило, це люди з різних сфер. Хтось IT, хтось будівельник, хтось просто столяр, хтось такий самий благодійний фонд. А як знаходили партнерів за кордоном? Ну, я не займався цим питанням. Цим питанням займається директор благодійного фонду Катерина Васенюк. Я на себе вже беру частину розгрузки тут і погрузки тут, туди, куди воно має їхати. Найнеобхідніші речі, які зараз потрібні? Це каталітичні грілки, спальні мішки, карімати і буржуйки. Також генератори, але питання з генераторами стоїть не особливо гостро, бо надання, припустимо, генератора, воно не відбувається на одну людину, а відбувається на групу осіб, чи на якийсь конкретний розрахунок, чи на якийсь конкретний батальйон. А от спальні мішки, карімати, каталітичні грівки – це ті речі, за якими до нас звертаються фізично люди, військовослужбовці, які щоденно в окопах. Ваша допомога зосереджена на якісь певні населені пункти чи певні регіони? Допомога не зосереджена локально. Допомога відбувається таким чином, що до нас просто звертається людина, яка
про нас знає. Чи з інтернету, чи від знайомих, чи від знайомих знайомих. Чи, наприклад, приїхала до нас полікувати котика-собачку і каже, я тут на 10 днів. І ми говоримо, є благодійний фонд, якщо вам щось потрібно, ви можете звертатись. От таким чином. Ми працюємо безпосередньо з людьми. Ви самі також їздили в зону бойових дій. Що там робили і з чим стикалися? Так, регулярно здійснюються такі виїзди, але той виїзд, про який я можу розповісти, це було ще до деокупації Херсонської області. Ми виїжджали в такі населені пункти, як Мар'їнське, Нововоронцова, Орлова. Стикалися там як з безпритульними тваринами, яких залишили, яким надавали допомогу у вигляді корму. Стикалися там з постійними обстрілами, кожні 15 секунд вибухи, і це досить важко психічно. От. Але не стикалися там з відчаєм, не стикалися там з страхом. Я стикався з максимально позитивно налаштованими військовими. Я стикався з вірою в перемогу і з сильними людьми. Та гуманітарна допомога, яку ми транспортували, яку ми надавали в тій місії, вона вражала військових, тому що, як правило, волонтери туди не доїжджали. Нам в цьому випадку трошки пощастило, бо були сприятливі умови для цього виїзду. Чи стикалися, можливо, з випадками, що залишають власники своїх тварин? Що з ними потім? Яка їхня доля? Однозначно їм допомагають по мірі можливості, допомагають. Експедиції від шпиталю для штатних тварин з міста Хмельницький, які їдуть лікувати тварин військовослужбовців. Ну і при тому паралельно при потребі, якщо довкола є дуже велика кількість тварин, чи не дуже велика кількість тварин, залишають їжу, залишають воду. Розкажіть про те, які є, можливо, якісь найпоширеніші помилки власників. Якщо власник забрав тварину з собою, чи повернувся за твариною, чи територія була деокупована, приїхав до тварини, власник вже не зробив помилки. Помилку роблять ті власники, які умисно, не в силу обставин, але умисно залишають і не забирають. Ті люди, які їдуть з тваринами, мені відомі такі приклади, коли не брали речі, а брали тварин. І брали не тільки своїх тварин. Вони апріорі не роблять помилки. Вони їдуть з хатніми улюбленцями, інколи навіть не своїми, а просто для того, щоб допомогти з чужими. Забирають безпритульних, яких там бачать. І це вже в собі не може містити ніякої помилки. А от ті люди, які залишили, ті люди, які приїхали в мирне, спокійне місто і поїхали далі в Європу, залишивши тут тварину на призволяще, просто, наприклад, на залізничному вокзалі, чи просто прив'язавши десь в лісі, ці люди так, оце помилки. До вас потрапляли тварини із зони ведення бойових дій, в якому вони були стані? Потрапляли тварини, деякі їхали прицільно, тому що знали, що тут їм допоможуть. Деякі тварини опинялися у нинішніх власників завдяки їхнім родинам, які знаходяться на передовій і відправляли сюди. Одна з таких тварин, яка найбільше мені запам'яталась, це кішка, яку звали Кефірчик. Таке дивне ім'я в кішечки, в нього є своя історія. І ця тварина була з слідами опікових уражень від фосфорних боєприпасів. Ця ситуація не могла не запам'ятатись, як мінімум тому, що власниця в один момент прийшла до нас і сказала, от від мене для вас тортик, а знаєте чому? Бо ми вже півроку з вами. І дійсно, навіть на сьогоднішній день ще триває лікування цієї тварини після уражень, і це було дуже нелегко, і ми залучали навіть спеціалістів з інших ветеринарних установ у Львові. На даний момент нам хоч трошки вдалося підлікувати Кефірчика і вирішити цю задачу. Ще були тварини, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. Про це є також в нас на соціальних сторінках, де ми безкоштовно надаємо годівлю, вакцинуємо на безоплатній основі завдяки підтримки благодійного фонду «Тедії». Проводимо діагностичні заходи, обробляємо від ектопаразитів, проводимо дегельмінтизацію. А в нас в Тернополі є десь можливість перетримувати таких тварин? Чи їм потрібно шукати сім'ю? Такої можливості немає. В нас був проєкт на початку війни для перетримки залишених тварин. Зараз цей проєкт припинив своє існування, ну і частково навіть втратив свою актуальність.
Безпритульних тварин не поменшало, але таких масових на сьогоднішній день відмов від тварин вже немає, слава Богу. Чи стикалися з тим, що тварини, яких перевозять сюди, евакуйовують, чи, можливо, якщо власники з ними переїжджають, чи в них є якийсь стрес? Дуже часто скаржаться на неконтрольований діурез, дуже часто скаржаться на тремор, дрож, дуже часто скаржаться на те, що гучні звуки чи потужні спалахи світла лякають цих тварин. Це помітно неозброєним оком, це помітно не лікарю ветеринарної медицини. І однозначно так є свої наслідки від проживання в місці ведення бойових дій. А можна якось їм допомогти? Тобто, що робити власникам, аби їм було легше? Так, допомогти можна. Є декілька варіантів. Одні з них будуються, припустимо, на ароматерапії. Це препарат Адаптіл з собачими феромонами, який, будучи нанесений чи в машині, чи на лежанку собачці, за рахунок свого запаху заспокоює. Другий варіант допомоги може бути антидепресивні заходи, можливо, на рослинних основах, такі як Calm Vet, препарат в капсулах. Ну і третій, найсильніший, це вже фармакологічний вплив за допомогою фенобарбіталу, коли призначаються протягом тривалого часу такі препарати, як антистрес на основі фенобарбіталу, з метою зниження чутливості до зовнішніх подразників. А скільки приблизно потрібно часу тварині, щоб адаптуватися? Чи це залежить від кожної конкретної тваринки? Насправді це залежить не скільки від кожної конкретної тваринки, а прямо пропорційно часу, який вони провели в таких умовах. Звісно, найкращим фактором для заспокоєння, для примирювання тварини є любов, і тільки вона, тільки окутавши тварину любов'ю і увагою, можна дійсно стверджувати, що це дасть свої результати, тварина буде спокійніша і перестане реагувати неадекватно на потужні зовнішні подразники. Скільки приблизно тварин ви приймаєте в день? В середньому від 40 тварин в день. Це кішки, собаки, але також є тварини і кролики, папушки, інколи морські свинки, інколи навіть сурікати до нас заходять. Якась найнесподіваніша для вас тварина? Ну, певно, найнесподіваніша тварина для мене була сурікат в Тернополі. От якщо ми говоримо про Тернопіль. Які маєте далі ідеї розвитку? Або в плані благодійності, або в плані своєї клініки? Ідеї розвитку прості. Зараз ми всі працюємо на перемогу і очікуємо перемоги. Всі дії, які можна вчинити, які будуть проводитись, будуть робитись, вони направлені виключно на досягнення однієї мети – перемоги. Сказати про закупівлю якогось нового обладнання – ні. Ми не плануємо, тому що є багато речей, які потрібні набагато більше. Ті самі спальні мішки набагато більше потрібні, ніж кращий апарат УЗД, ніж той, що в нас є. Тому ми скеровуємо кошти, як правило, для допомоги армії, або допомоги вимушено переміщеним особам, або допомоги безпритульним тваринам. А ви тут облаштувалися вже в Тернополі, маєте свою роботу, свій бізнес. Чи хочете після перемоги повернутися назад до Криму? Чи це вже ваш дім? Спіймав себе на думці ще до початку повномасштабного вторгнення, що тут в мене є набагато більше, ніж було там. От. І це не в плані якихось матеріальних моментів, а саме в плані відчуття комфорту, відчуття дому, відчуття комунікації з людьми. Ну, це Тернопіль – мій дім, і я планую залишатися в Тернополі. Навіть після перемоги я однозначно поїду в Крим, але в гості. Дякую вам за розмову. Я нагадаю, ми спілкувалися сьогодні із лікарем-ветеринаром Ілею Литовченком.